До Хмельницького приїхав предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. На зустрічі з ним чекають прихожани храму Всіх святих землі української. Я чекаю молитви за Україну, не знаю, ну от хочу його побачити. Чекаю благословіння, бо я написала книжку одну, а хочу другу написати. І хочу, щоб він мене благословив на другу книжку. Це наш владика. Ми його хочемо бачити, хочемо почути, який молиться за нашу Україну, молить, просить Господа Бога, щоб він дав нам мир і спокій в нашій Україні, нашим воїнам, щоб вони всі захистили нашу країну і здоровими, неушкодженими вернулися до своїх осель, до своєї сім'ї, до родин. Кожного разу, коли блаженніший приїжджає в місто Хмельницький, я намагаюся завжди запросити його на нашу парафію. Блаженніший, приїхавши сьогодні, відвідує парафію, заодно освятить каплицю. Ми відкриємо для дітей там недільну школу, ви побачите їхній виступ. Маленьку Україну бережемо від всяких бід. Ми, козаки, одна родина, міцність, славний весь наш рід. В школі я займаюсь, вирізаю, клею і малюю. Я вже сюди ходжу більше 4 років. Дуже подобається, тому що зараз в житті ми тут навчають дітей віри, релігії і пояснюють, що, як і де. Храм цей, що створений на твоє славлення, наповни твоєї божественної слави. Щоб нам, що стоїмо у ньому, неосудно служити тобі, нам, що возносимо моління за себе і за всіх людей, що приносимо безкровну жертву твоїй благості на прощення гріхів вільних і невільних, на управління життям, на дотримування благочестя, на виконання всієї правди. Поблагословилося святе ім'я твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас. І на віки віки. Прийняли таке рішення, щоб в храмі не горіли свічки для того, щоб будувати його під розпис. Ми побували таку каплицю, де поставили стаціонарні підсвічники. І під час богослужінь, по-перше, буде менше шуму в церкві, бо там свічку треба йти тушити, ті йдуть ставити, ті запізнилися, ті припізнилися, ті передають, ті так, ті чистять. Тепер буде увага більше прикута до богослужіння, а всі свічі будуть горіти тут каплицю, як в окремому місці. Я побачив це в Греції. В Греції в храмах свічі фактично горять. Для них є окремі відповідні приміщення. Це раз. І по-друге, отак, так як у нас, оце ми зробили, така сама каплиця побудована в сім'ї Хімчин Косівського району Івано-Франківської області. Такий візит, як правило, збирає і згрутовує парафіян, бо перша особа церкви приїжджає в той чи інший регіон, він по-іншому відчувається, як духовно в молитві, так і зосередженням віруючих, зосередженням духовенства навколо цієї події. Ми боремось, ми молимось, ми робимо все від нас залежне для того, щоб зберегти найбільший і найцінніший дар, який ми з вами володіємо. Це наша свобода і незалежність. Адже ми живемо у своїй єдиній українській державі, маючи свою єдину помісну українську православну церкву. Боротьба триває, ворог лютий і підступний, він повсякденно тероризує нас, намагаючись знищити нас як окремий народ, як окрему націю. Але ми не знищенні. Ми духовно сильні,
Ми незламні і засвідчили це перед усім світом. Ми з вами приречені на перемогу. Бо правда, добро, життя і світло завжди перемагають. І мирне життя, здоров'я, спасіння, та в усьому добрі успіхи збережи.